народ, ми знову з вами. В ефірі «Живий концерт» – програма, яка доставляє ваші улюблені хіти прямісінько додому. Все правильно, адже на цій сцені виступають найкрутіші артисти української естради. Ви дивитесь телеканал «Дом», де мама Ріка, мене звати Сергій Середа, і ми починаємо. Якщо чесно, вже не терпиться розпочати, тому що сьогодні в нас співак, який стояв у витоків українського шоу-бізнесу. Я, до речі, недаремно сказала слово «естрада». Невже його бобул? Ну, не так давно це було, не настільки ти прям в мезозой зараз купнув. Ага, так. Якщо чесно, коли ти був ще в першому класі і ходив під столом, він вже взяв нагороду за найкращий шлягер. Шлягер, так. Да? І жіночки на всіх стадіонах просто втрачали свідомість від його фірменного шикидим. А, ні, ну якщо шикидим, то тоді зустрічайте, народний артист України Віктор Павлік. Ваші оплески! Вітаю вас, шановні пані та панове, доброго здоровечка всім, щастя, добра, Господньої ласки і подяка Господу Богу нашому за те, що ми маємо можливість сьогодні стояти на цій сцені і співати, власне, для вас. Боже, Боже, знаю, що ти є, твою милість завжди відчуваю. О, мій хранитель, ти життя моє, у твою любов я поринаю. Я тобою живу. Я радію
Все-таки йдуть дощі, серед ночі яскравий день, і від луння твоєї душі лише сповнен моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вклав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти мені з собою, чи побачу тебе, хто знає, я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Чи подобаєшся мені, можна я тебе поцілую. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Вітаємо тебе. Дай Боже щастя, здоров'я. Не бачили тебе давно і дуже багато до тебе питань. Так, 100 років приблизно. Хто не знає Віктора, народився бебік. Вже півроку буде 15 років. Молодий батько. І ми вітаємо. Звати Михасик. Михасик, ми вітаємо вас. Ну як воно, скажи мені, оці недосипи вже в такому, ну скажімо так, важко. Трошки іншому віці. Біруші рулять. Беруся роль, та серйозно, ти можеш допомагати, як поміняти підгузок? Часом допомагаю. Вночі. Часом, чесно, може... кажи, от скажи, як є. Ну, до автоматизму вже дійшло. Я вже всім стаю, там півсьома-сьома, Катя ще даю їй доспати, я її малого раз, другу кімнату, в крісло, і годинки дві, Катя спить закритим дверима, а я з малим, маємо ставити на ноги і дати йому путівку в життя. Я не знаю, ким він буде, що він буде, але дуже, це дуже непроста дитина. Ким захоче, буде, правда? Ну так, але моя, я от відчуваю, що я маю дуже багато для нього зробити, і я хочу це зробити.
небезпеку, мов жар. І чекає дощ, щедрий дощ з переповнених хмар. Зупинись і подивись на небо край. Туди не йдуть дощі, спраглої душі, забути рай. Підніме нас з колін. Зупинись і подивись на небо край. Пісня віри ще жива, зайві всі слова йому співай. Слова йому співай. Чую я твій голос, наче грінь, що віщує дощі. Завжди співаєш, от всюди, де, скільки де. Скільки тебе пам'ятаю. Вот. Даже сейчас, пожалуйста. Да. А потом просиш за это деньги, а мы каждый раз как-то... Нет, а ми ж тут ми, от і син, по бартеру. Ми родина, сім'я, тому ні, не можна. Для мене ти почався вже з сольної твоєї кар'єри. Але в тебе перед цим всім ділом ще був проєкт, який називався «Анна Марія». І, наскільки я знаю, це був перший український поп-гурт. Правильно? Да. «Анна Марія» — група, в якій я грав на гітарі і співав. Я був вокалістом. Я лишив колектив. Ну, я сказав, хлопці, я на півроку мені запропонували контракт в Анкарі, в Туреччині. Звичайно, вони на мене образилися трохи, ну, як пізніше визнався. Да. От, вони взяли когось заміну, нічого з цього не вийшло. І коли я повернувся через півроку з Туреччини, гурт вже не існував,
Я грав там з хлопцями, з музикантами турецькими, пізніше познайомившись. Да. І я співав Шикидим турецькою мовою. І коли приїхав в Україну, Степан Галібарда, небезвідомий поет, десь була якась вечірка, і мені його донька каже, а ми з класом там їздили недавно в Туреччину, були в Стамбулі на екскурсії. Да. І там зі всіх типу динаміків звучить така Шикидим. Пісня Шикидим, Шикидим. І я такий, ой, нама, Шикидим, Шикидим. Ну, проче, я заспівав оцей ой, нама, Шикидим, башка си ол макенди, ну, бельчок, дага, гюзінсін. Ну, і так далі. Ну, ми поняли. І Степан Петрович каже Галібарда, слухай, давай український текст. Я кажу, слухай, хороша ідея, давай. І ой, нама, ой, мама, гарно лягає. І як вона взорвала, так? Вона пішла, дуже пішла. Називається «Заспівав», переночував, рано встав і популярний. Ізвісний, да, дуже популярний. Да, якось так воно пішло. Скільки раз, в принципі, пісня «Шикидим» ісполнялась? Я її співаю 25 років. Не було ще жодного концерту, щоб з другої пісні вже з залу не кричали «Шикидим, давай!» Не було. Підлітай знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, погляду серце своїм не край, ти моє щастя, так я знай, рідна кохана, ніжно Шикидим, берег турецький, то твій дім, а Україна, то мій рідний край, я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз кажи, ти відпливаєш, мов дим, доле моя Шикидим. Моя Шикидим, моя Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Знову повернусь туди, де живеш, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Знову повернусь туди, де живеш, Шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм. З неї не проживу, бачу у снах і наяву, погляд звертаю щодня на схід, там ми кохання минулих літ, тільки любов збережи, милий мій, ще раз кажи, ти напливаєш, мов дим, зірка моя Шикидим, моя Шикидим, моя Шикидим, ой, нам Шикидим, Шикидим, ой, на, ой, нам Шикидим, Шикидим. Ой, нам Шикидим, Шикидим, знову повернусь туди, де живеш, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Давай, давай, давай. Я залишу свій рідний дім, скажу так тебе друзям всім своїм, і повернуся знову туди, де сходить зірка Шикидим. Я залишу свій рідний. Шикидим, ой, мама, Шикидим, Шикидим, ой, мама, Шикидим, Шикидим.
шикидим. А давайте зараз попробуем все разом. И ой, нам шикидим, шикидим, ой, нам, ой, нам шикидим, шикидим, ой, нам шикидим, шикидим. Туди, де живеш, шикидим, моє шикидим, моє шикидим, моє шикидим, моє шикидим. Собі забрала ключі, і хоч кричи, не кричи, не відкриває тепер двері. Моя чарівна мала, моя єдина мета — зробити так, щоб було тобі добре. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце, ось-ось. І залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я не жив буваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Шила сяйвом наскрізь, тремтіли губи слова, така відверта. І руки фото в альбом, весна біжить у вікно, а ти не зі мною дивлюсь, така неприкрита. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце. Просто забути і все, так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я не зібуваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Обіймаю тебе, наче розірветься серце, ось-ось. І залишається знов просто забути і все, так легко сказати, але так ми не схожі. Ти не написала
прошу вітру зорі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кишелі. Десь за горою вже сонце тихенько зайшло, день відійшов, вечір прийшов. Роси спадають на трави, і ночі крило торкнулося, в сон забрело. Та не вкрадеться ніч думок моїх, той голос ті густа, ті очі, що давно у пам'яті бері. Бо в сні відлітаю до того раю, де тебе знайшов, де тебе я шукаю. Yeah.
брати любові, щоб вічно жива в твоїй оселі, в моєму серці. Та не вкрадеться ні з думок моїх той голос, ті густа, ті очі, що давно пам'яті бері. True.
наші бажання не знають меж. Ти моє весоння розпинаєш без слів і страху і без притер. Хочу з тобою happy end. Не згоден я, що ангели не втрені. Хочу з тобою happy end. Не згоден я, що ангели не втрені. По поводу сім'ї, що хотілося б узнати, яка різниця в возрасті? Ну так, у нас з Катею різниця в 30 років. В 30 років? Ох, ти шальной какой, Вітя. Катя дуже, як сказати, любила ходити на концерти до артистів. Я був її десь кумиром її юності, її дитинства. Тобто вона в 10-річному, в 12-річному віці. Росла уже з тобою. Вона приходила на концерт, вона десь виносила мені якусь плюшову мішку, десь має якісь... Да, мене є фотки? Є фотка, да, у Каті. У Каті є фотографія, де біля мене дитина 10 чи 12-річна. Така в неї серга колечко висить тут на вусі. А я біля неї старий дядько, я собі там щось знімаю з діпен. І вона така, щось там підписала ту фотографію. Типу, ти собі, дядя Вітя, не дивіться, не дивіться, думайте, не думайте. Типу, все одно будеш мій. Типу, знаєш, такого? Да, типу, яка цілеустрімлена. Я собі все знаю. Якось так. І воно все так помаленько-помаленько. Катя народила мені Михасика. Я дуже-дуже вдячний за це. Нехай зросте здорово. Сину, це вже четверта дитина. Четверта? У мене Саша, старший син, Олександр Павлович. Саша, він же дуже поет. 37 років йому, він дорослий. У мене Христина далі йде, їй 33 роки. Донька живе в Рівному. Дуже гарно співає теж. Але вона собі про себе співає. Але якщо брати по великому рахунку, то вона дуже гарно співає. Гени пальцем, знаєте, не... От, мій третій син Павло Павлік, який залишив цей світ, царство небесне на небесах в раю. 21 рік йому було, коли він помер. І зараз от Михасик, це четверта дитина. Троє внуків в мене вже є. Ой-ой, дідулька, да, дідуля. Чого я не дав своїм старшим дітям? Тому що я був молодий, я постійно по гастролях. Ну я то з ними не був при вихованні майже. А тут я відчуваю, що я хочу... Не додав, тому хочеш зараз то, що тоді не додав, компенсувати. Я вже ти, любов моя.
наші дві пости. На мене остриж, нігтики гостри. Ти маєш і смак і стин. Поехали. Зірка Віктор Павлік на алеї слави чи зірка в космосі? Можна я відповів там, так, як я хочу? Та, хто ми такі, що вам щось запрещує? Я взагалі не люблю слово зірка там чи зірки. Зірка є одна на небі Вифлеємська, Ісус Христос. Нема більше зірок. Ви до мене можете дотронутися. Але, я не зірка, до зірки не дотронутися. Ти хочеш свою зірку в космосі, чи ти хочеш на алеї слави? На алеї слави, щоб була, або щоб саме в космосі була. Тоді на алеї слави краще. В Голлівуді. Так би зразу і сказати. Чи скромнічити? Пробуй тут скромнічити. Живий концерт чи фонограм? Живий концерт, однозначно. Шики дим ілі ні обіцянок, ні пробачень. Тут ми говоримо Ленін, подружна партія, і навпаки, не може бути. Не буває пісні Шики дим без ні обіцянок, і не буває ні обіцянок без Шики дима. Тому і то мусить бути. Дабл трабл. Ну, але я думаю, що все-таки так, як ні обіцянок, це є все-таки суто українська пісня, автор пісні Сергій Лозо, українець, тернополянин. От, вона має всі коріння до України. Безкоштовний концерт для фанів чи другий корпоратив? Не може бути безкоштовного концерту для фанів, якщо до цього не було оплачуваного концерту на корпоративі. Тому що, ну, ви розумієте, треба за щось жити, їсти, записувати пісні, да. Вдягати треба дитину. Треба за щось так. Тому, щоб якщо, виходили до вас красиво. Воно повинно костюма. Бути обов'язково паралельно, але обов'язково повинно бути. Через те, що без того нема того, а без того нема того. Однозначно, бо Бог все бачить. 100%. Ну, знаєте, самі далі. Так, новий автомобіль ілі новий кліп? Ви знаєте, я собі все-таки дозволю сказати, новий автомобіль
Defender Land Rover зараз новий вийшов. Дуже крутий, мега бобік такий. Ну, ти розколовся, розумієш? Бобік. Бобік, ну бобік. Але який тут? Це ж теж немаловажно. Це ж, якщо взяти, що конкретно марка автомобіля такого то такого, чи кліп класний, ну, да, то я виберу кліп. А якщо просто нова машина чи кліп, то я виберу конкретну машину, та-та-та, а потім зніму собі на ній кліп. А рок чи попса? Ну, рок. На році я виховувався, тому що я коли був малим, я слухав Deep Purple, я слухав Uriah Heep, Scorpions, я слухав Led Zeppelin, я слухав Beatles, так? Пізніше я пам'ятаю, як я слухав Smokey, Smokey це вже приближеніше до попси. Да. Пізніше я слухав Modern Talking, а це конкретна попса, але я це теж слухав. Ну, тобто я багато чого слухав, різної музики, як я вже казав, там, Aha, Duran Duran, Yes, ну, не можна, Pink Floyd, це, я на цьому ріс. Тому я рокер в душі, і всі ці роки, коли мене не було в році, а я був конкретним попсовиком, там 20 років, то зараз моє повернення до року чітко можна назвати поп-рок, все правильно. Yeah, рок-н-рол. Так, їдемо, ще один вопрос. 4 брака или 5? Я би хотів, щоб було 4. Я б і зупинитися на цьому. Тобто, я ніколи не вірив, що буде 4. Але є 4-й шлюб, і я в свято вірю, ну і хотів би, щоб зупинилися. Але багато років тому назад, десь приблизно в 91-му році чи 92-му, майже 30 років, да, так, тому назад, одна циганка нагадала мені 5 шлюбів. Ну, я не вірю в все це. Але так, як життя якось так склалося, що я і не вірив, що буде 4, да, то я тепер вже боюся, знаєш... Ти вгамуй свій шикидим, своє лібідо, і просто люби красиву жінку, яка поруч з тобою. Ми дякуємо, Віть, за те, що завітав до нас сьогодні. Дуже з тобою можна дуже вам дякую довго і цікаво розмовляти. Вам дай Боже здоров'я, всім дай Боже здоров'я, все буде класно. Муа! Мир на землі. Ще 2 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні, само собою слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з неї в літо не повернути. Твоїм волоссям, а я не можу і доторкнутись. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми змінилися з тобою. Всі разом і ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Хоча б на мить,
хоча б на хвилину спинити час і тебе серпневу. Моя біда і твоя провина, що наше щастя розстало в небі. Змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися. Божого благословення. Нехай віра, надія та любов завжди будуть з вами. Бог є любов. Любіть один одного. І набагато легше жити буде на білому світі. Я люблю вас! Сьогодні був живий концерт. Твої пісні для вас сьогодні виконував народний артист України Віктор Павлік. Ну а ми вже готуємо для вас нову порцію української музики та щирих розмов. Вмикайте телеканал «Дом», у нас для вас ще багато приємних сюрпризів. Па-па! До зустрічі!